Олексія Казимірова, якого підозрюють у вимаганні грошей, відправили на 2 місяці під варту без права внесення застави. Після оголошення про підозру майже рік чоловік переховувався від слідства. Затримали Казимірова 29 серпня в одному з ресторанів Києва. Міру запобіжного заходу обирали в Центральному районному суді Миколаєва. Коментувати рішення судді Світлани Скрипченко сторона захисту і обвинувачення відмовились. Самому ж Олексію Казимірову під час засідання двічі викликали швидку допомогу. Застосувати на строк до 26.10.2022 року включно до підозрюваного Казимірова Олексія Олексійовича 3.07.1959 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, Казимірова оголосили в міжнародний розшук 22 вересня 2021 року. Затримали його у Києві в серпні 2022 року. Казимірову інкримінують частину 2 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання, погроза вбивства». Санкція статті передбачає ув'язнення до 7 років. 32-річного Олексія Казимірова разом із 71-річним батьком Олексієм Тумком затримали 11 вересня 2021 року співробітники СБУ. За версією слідства, чоловіки придбали автівку на іноземній реєстрації, а згодом вимагали від колишнього власника $800 на ремонт, погрожуючи вбивством.